бачу зараз тут серед присутніх пан Сергій Шарапов, наприклад, я думаю, для нього дуже просто буде все. Нічого, пан Сергій Шарапов. Не певен, я майже не займався цими сполуками. А, ну так, да, я хотів спитати, який інтерес у пана Сергія Шарапова до дихалькогенії. Так, добре. Всім привіт. Ми далі не чекаємо. Хто під'єднається, той під'єднається. Тим паче завжди є запис. Ну, сьогодні ми запросили Олега Фею зробити доповідь. Олег Фея, в принципі, ми його розглядаємо як теоретик, хоча люди, які роблять розрахунки електронної структури, вони себе часто позиціонують як експериментаторів, так, комп'ютерний експеримент. Відповідно, він нам сам розкаже, як він себе позиціонує у цьому напрямі, так? І Олег погодився розказати про електронну будову дихалькогенідів. І дихалькогеніди, ну, я так причисляю до квантових матеріалів, ну, не тільки тому, що ми їх досліджували. А от саме у тому і питання. Хочеться обговорити, чому їх можна, значить, розглядати як квантові матеріали, і взагалі знову таки згадати визначення квантових матеріалів. І як на мене, от мені б, наприклад, хотілося визначити, класифікувати, так, виділити саме в електронній структурі ті фічі, так, ті риси в електронній структурі, за якими можна матеріали відносити там до квантових чи не до квантових. Ну і для чого це теж можна окремо поговорити. Відповідно, Олег Фея – це наш випускник, мається на увазі Київського відділення МФТІ свого часу, фізико-технічного навчально-наукового центру ще до того, як його було реформовано в КАУ. Він працював у металофізиці, в інституті металофізики, так? Потім певний час працював там і в Росії, в Сколково, да, відповідно. Ні, в Сколково не працював ніколи. А, в Сколково навпаки, в Сколково не працював. До Сколково в нього таке відношення негативне, так можна сказати. А, ну, мається на увазі на фістеці. Ну і зараз він є співробітником КАУ, а також за проєктом Укротоп знаходиться зараз в IFW Дрезден. Так, давай, Олег. Отже, що таке взагалі дихальгоніди перехідних металів? Це матеріали з загальною формулою MX2, де X – це перехідний метал, там, наприклад, молібден, ніобій, ванадій, а M – це гликоген, це телур або селен або сірка. І, власне, вони, ну, загалом можна такі дві великі структури виділити в цих матеріалах. От вони тут зображені. Це от октаедрична структура 2H і Т-структура тетрагональна. Тобто, причому є ще така дисторти, тобто зміщена тетрагональна структура, там один Т-штрих, вона позначається, де відстань між атомами перехідного металу, вона буде змінюватися. Тобто вона не однакова, як в інших структурах, вона там в цих ось ланках, вона буде різною. І, власне, до цих матеріалів відносяться матеріали з досить різними такими властивостями. Наприклад, це напівпровідники, як от молібден, сірка, або метали, ніобій, сірка, або ніобій, селен. Це H-структура. До Т-структури також відносяться, там, наприклад, там метали, титан, телур, титан, селен. Я, наприклад, вивчаю якраз цю групу матеріалів. Титан-телур, селен та титан-сірка. Я трохи так додам, хочеться одразу додати, тому що мені якось відчувається, що якось надто швидко, ну не те, що я так... Ну давайте все, що треба. Мається на увазі, що я б сказав, що це двовимірні матеріали. Да? Квазі-двовимірні матеріали, які от складаються з таких трьох шарів. Да? І от просто про різницю, більш детально про різницю 2H і 1T. І, в принципі, я так розумію, їх досить багато модифікацій, але
основними являються. Модифікація. Тобто, загалом, наприклад, 2H структурі, тобто більшість матеріалів, вона має бендгеп, тобто заборонену зону, тобто це більше для напівпровідників. І от чому квазі двовимірні? Тому що вони складаються з таких от шарів, от як там знизу зображено. В них ковалентні зв'язки цих шарів, при цьому шари поєднані вандервальсівськими силами. Тобто їх в цілому досить часто зараз роблять двовимірні власне кристали, там не квазі двовимірні, вже двовимірні кристали вже роблять з дихальгонітів, тому що це просто природньо, якщо в нас є шаровий якийсь матеріал, там і то його природно просто розібрати на такі шари і потім роздивлятися вже як якийсь двовимірний кристал. Олег, я хочу спитати, ти чат контролюєш, ти так поглядаєш на чат, я тобі можу... Так, контролюю, а скільки в мене часу? У нас не обмежено часу, скільки витримаєш. Скільки ви добре? Якось принципово не хочеться вводити обмеження часу. Добре. Ви про те, що довго на першому слайді сиджу? Да. Цього 25 здається. Отже, тобто, також в них ще спостерігаються досить цікаві речі. Є, наприклад, це хвилі електронної густини. Тобто, тут зображено, наприклад. Давайте краще іншим людям покажу. Спочатку ще про те, наскільки про різноманіття взагалі дихальгонітів, тобто їх дуже багато. От це така картина, малюнок із огляду атаки 2012 року, і до них там відносяться і напівметали, тобто є навіть велівські напівметали, наприклад, молібдене селен або і там є велика кількість напівпровідників, і в основному, я зараз покажу ще. Тобто, чим їх можна взагалі, чим вони взагалі цікаві? Тобто, в багатьох із них є ось ця от хвиля електронної густини, я про неї трохи пізніше розкажу. І в доволі великому такому прошарку цих матеріалів спостерігається провідність. Наприклад, титан таур 2, титан селен 2 або ніобій селен 2 це надпровідні матеріали. От і до них була велика цікавість десь 70-ті роки, 60-70-ті роки. Їх розглядали як такі дуже перспективні надпровідники. Проте потім відкрили високотемпературні надпровідники. Якось такий інтерес трохи згас до цих матеріалів. Проте, от десь 20, може 25 років тому до них. Там, я думаю, з розвитком може арпесу там методів там повернувся інтерес. Тобто стало цікаво розглядати саме електронну будову цих матеріалів на більш такому вже на більш глибокому рівні, ніж це було там можливо там 40 чи 50 років тому. От як я вже казав, там частина матеріалів, там, наприклад, молібден телур або молібден селен, це велівські напівметали. Тобто в деяких спостерігається гігантський магнітоспротив. І ще цікаво те, що один хімічний склад, він може реалізуватися в досить великій кількості різних структур. Я показував 2H і 1T, проте ще є TD, Т-штріх, ТС – це все структури, наприклад, для молібден-телур чи молібден-селену, вони досить актуальні. І причому в деяких матеріалах ще спостерігаються фермі-арки, ми також поговоримо про це в лекції. Наприклад, ніобій селен 2, там відкривається псевдощілина і є спостерігаються фермі-арки. От посилання якраз на цю статтю із фермі-арками. Отже, це просто от приклад, як змінюється електронна будова в залежності від кристалічної будови цих матеріалів. Тобто, наприклад, я маленький коментар, що у цій статті, відповідно, Сергій використовував слово фермі-арки так скептично, як відповідно стьоп цього слова. Насправді там же є фермі-арк, тобто там же розбивається зона фермі. Якраз там на дві на три частини.
Ну, це окреме питання, добре. Добре. Власне, в залежності від того, до якого класу відносяться ці матеріали, наприклад, до 2H чи до 1T, буде от відрізнятися електронна будова. От це просто приклад, ванадій сірка. От можна подивитися, що от в сінгл кристалі, ну, в звичайному кристалі у нас буде непряма заборонена зона, досить невелика. Причому вже в моношарі, двовимірному кристалі, ця пряма зона, вона зростає десь в 2 рази чи трохи більше. Ну, і це буде вже пряма заборонена зона. При тому, що октаедрична 2H ванадій сірка – це взагалі метал. Тобто в нас отак от перехід відбувається от при зміні кристалічної структури від металів до напівпровідників. І тепер про цікаве, що в них є. Це хвилі зарядових установок. Я зробив слайд, щоб трохи пояснити, що це взагалі таке. Тобто це такими, ну, тобто хвиля зарядової густини, от charge density wave, я її так буду далі називати, тому що я так звик. Це певне от розташування заряду в матеріалі, яке, ну, спричинено власне такими дисторшеними збуреннями в його кристалічній будові. Тобто кристалічна будова таких матеріалів, вона дещо відрізняється від чистих матеріалів, і там от така от ніби стояча хвиля зарядова утворюється. Тобто їх ще передбачили в 50-х роках Рудольф Пайерс, і він ж тоді розробляв якраз свою теорію. От Pyrus Distortion, коли, ну, він це розглядав на прикладі одовимірного матеріалу, от можна бачити ось його тут. Тобто якщо ми візьмемо якісь атоми, які розташовані на однаковій відстані один від одного, в них буде певна електронна будова. Тобто от у нас, наприклад, рівень Фермі десь тут знаходиться, тобто енергія, дисперсія буде параболічною, і там енергія Фермі, вона буде виглядати якось як дві, ну, Фермі поверхня, вона буде виглядати як дві такі паралельні лінії, що знаходяться на там, що знаходиться на довжині хвильового вектора від центру цієї зони. Проте енергетично вигідніше, щоб ці атоми спарились, як от видно на малюнку справа. Тобто от деякі з них зблизяться парно, і відстань між іншими трохи дещо збільшиться. І Пайрос показав, що в такому випадку в нас буде відкриватися вже заборонена зона. Він показав, що це буде вигідніше. Він пов'язав це із таким явищем, як нестінг фермі поверхні. Тобто, що це таке? Ну от це дуже добре, це дуже добре описується для одновимірного кристалу, проте для інших вимірів це вже дещо важче. Тобто для одновимірного кристалу. Хіба Пайерс розмовляв у термінах нестингу? Здається, це вже 50-ті роки було про нестинг, тобто пояснювали. Тобто, ну, може й не Пайерс. Ну, взагалі, коли ти кажеш про такі лінії, то знову ж таки незрозуміло, чого раптом лінії. Значить, ти ж розумієш, це для того, щоб це були лінії, це треба з якоїсь причини переходити у двовимірне. В тебе одновимірний кристал, а ти тепер хочеш переходити у двовимірність. Чому у двовимірність треба? Тому що якщо ти перейдеш, скажімо, у тривимірність, то це буде вже площини, а не лінії, так? Відповідно, це, ну, лінії це будуть, якщо ти одновимірний кристал будеш розглядати у двовимірному просторі чогось. Так, так. З якоїсь причини, так, відповідно. А, ну, тому у даному випадку не зрозуміло. Чому перехід в двовимірність відбувається? Чому ти розмовляєш про дві лінії? А, ні, власне, я кажу от про що. Тобто, що у нас будуть, що фермі поверхня, от для такої електронної будови, вона буде виглядати як там одна там лінія на мінус КФ, одна на КФ. Я маю на увазі, це вона так буде виглядати тільки у двовимірному просторі.
для одновимірного кристалу. Для одновимірного кристалу у двовимірному просторі. Так. В одновимірному просторі там це будуть дві точки, так? У тривимірному просторі будуть дві площини. Так от питання, чого ти одразу розглядаєш двовимірний простір? Тому що, ну, тобто... Хочеш поговорити про дехальгогеніди, які квазі-двовимірні. Тому що, так, це двовимірні, ну, квазі-двовимірні кристали. Добре. Вибач, так просто, щоб... Насправді тут точками, ну, буде не цікаво просто показувати, тобто, якщо це буде просто там точки, там нестінг, ну... Тому що далі хочеться говорити про фермі поверхні двовимірних кристалів. Так. Тобто в чому полягає взагалі цей нестінг фермі поверхні? Тобто у нас одна оця от лінія, вона, ну, ми можемо простягти вектори там від однієї частини цієї фермі поверхні до іншої частини фермі поверхні. От, і вони зійдуться. Тобто от це там для 1D це дуже, ну, так наглядно просто зображено. Для більш складних кристалів, наприклад, в яких фермі поверхня вже буде ось така от вимірна, тобто площина, тобто це вже не очевидно, ну, не, далеко не завжди так можна зробити. Тобто, наприклад, ось для ось такої середньої фермі поверхні не вийде вже ніякого нестінгу, тому що у нас просто немає ніяких частин великих, які можна поєднати цими векторами. Там для якоїсь такої гібридної фермі поверхні можна це, ну, якусь частину можна поєднати Q-векторами там і сказати, що в нас там буде там якийсь частковий нестінг. Тобто і вже 50-60 роки якраз пов'язували виникнення цих charge density wave з саме нестінгом фермі поверхні. Проте згодом, ну як, десь у 2007-му була стаття про те, що насправді навіть у випадку Пайрукса цей зв'язок, він, ну, досить слабкий, тобто що є інші, ну, мають бути якісь інші такі причини для того, щоб виникала от хвиля зарядової густини в матеріалах. Тобто це не все можна пояснити таким нестінгом. Мені трохи дивно, чому ти починаєш говорити про нестінг як людина, яка займається зонними розрахунками, тому що ця штука, скажімо, для мене, там, для експериментаторів, вона близька, тому що вимірюється там фермі поверхня, і хочеться знайти таку величину. Ну, такі особливості фермі поверхні, які отак на пальцях допомагали зрозуміти, чи буде там хвиля зарядової густини. Однак, скажімо, люди, які займаються розрахунками, вони переважно виступають проти такої ідеї взагалі. Скажімо, від таких, як там Ігор Мазін, який просто починає казати, ну, нестінг – це неправильна ідея, тому що треба рахувати зниження, ну, оце коли гібридизація, і зони там умовно відштовхуються, так, відповідно, одна від одної, значить, і не тільки щілина проявляється, вона, якщо проінтегрувати цей внесок по всій зоні, то, ну, значить, нестінг тут не особливо і впливає там, значить, Але це така, скажімо, проміжна точка зору, з якою я, ну, не згоден просто. Я розказую в історичному контексті, як це описувалося там спочатку. А от минулого разу у нас була доповідь, відповідно, Красовського Жені, так? То він просто стоїть на таких позиціях, що нестинг – це для людей, які не можуть порахувати. А якщо, значить, люди, які рахують, вони рахують з перших принципів, то там зовсім не зрозуміло насправді, як рахувати, і треба точно рахувати. Ну просто, ти як людина, яка робить розрахунки, починаєш з нестингу, ну це цікаво. Тому що нестинг – це була там перша теорія, перша така штука, якою це намагалось пояснити, я розказував в історичному контексті, тобто про те, як там, не знаю, еволюціонували ці погляди. Ну, от я хотів сказати, що, не дивлячись на те, що мені ідея дуже подобається, мається на увазі, тому що, як я сказав, вона дозволяє одразу без розрахунків зрозуміти, чи буде тут хвиля зарядової густини, чи ні. Але як правило, ну, можна сказати, дещо вгадати, так, чи буде, чи ні.
Але от я, наприклад, в мене немає такого історичного розуміння, хто це вів перший. Ну, певно, не Пайерс, мені здається. Ні, ні, здається, це вже в 50-ті роки почали про це говорити, про Нестінг. Тобто в Пайруса просто були ось розрахунки, він розраховував фанони, просто ось ці там акустичні, оптичні, і він просто там казав, що от дивіться, от відкриється оцей геп між, ну там, щілина відкриється. Все, добре, вибач, я так, щоб розрядити. Розрядити? Так. Отже. Щоб збити тебе, да? Тобто, чим ще можна пов'язати ось так хвилі зарядової густини? Тобто, є ще кілька таких речей, проте вони також дещо сумнівні. Тобто, вони скоріш працюють для такого класичного випадку Пайруса. Тобто, це аномалія кону, коли в нас є, наприклад, тут зображена там лінія там акустичного фанону, і вона просто прогинається вниз в цій, ну, прогинається вниз на тій температурі, в якій утворюється ця хвиля зарядової густини. От для, ну, це більш-менш, ну, я власне посилаюсь на статтю із ПНАС, де була така спроба класифікувати всі хвилі зарядової густини. І там от казали, що це більш-менш працює для одновимірного випадку, проте двовимірний, там тривимірний, це вже досить сумнівно. Тобто от я вказую тут функцію Лайнхарта, функцію Вільбоку, і у нас дійсно от такий от пік там логарифмічний для одновимірного ланцюжка пайросівського, проте 2D, 3D там вже не дуже зрозуміло, що відбувається. Він спадає якось ця функція. Тобто якраз те, що ви кажете, що це, ну, ця історія з точки зору розрахунків, вона досить сумнівна, проте вона дійсно досить наглядна. Тобто, що якщо він є, цей Нестінг, то можливо там є хвиля зарядової густини. Власне, чому... Ну, тут навіть мені зовсім не зрозуміло, мається на увазі, що оця картинка до чого відноситься? До, відповідно, до сферичної поверхні Фермі чи що? Це... Ні-ні, це... Ви про що? Про де? Ну, функція Лінхарта, вона має бути розрахованою для якоїсь електронної структури, відповідно. Це... Ні, вона розрахована тут для трьох, тобто вона не сферична, вона розрахована тут для одновимірної, двовимірної, тривимірної. Для одновимірної, протилегованої трохи. Для чого? Для квадратичної дисперсії? Так, так. Ну, просто для квадратичної дисперсії. Ну, так. У даному випадку це просто показує, що нестингу немає, тому що який же нестинг у коло, так? Так, чи так, як я і казав, тобто в кого оце воно просто, да? Ну, я не бачив цю статтю, але просто дивно, що у 15-му році, цікаво, що вони ж там пишуть. Добре. І власне, там ще наводиться приклад якраз ніобію селену, тобто це от матеріал, у якого є charge density wave, вона утворюється десь на 33,5 Кельвін. І потім на більш низькій температурі, 7,2 Кельвін, буде надпровідність спостерігатися в цьому матеріалі. От при цьому в цьому матеріалі надпровідність вона не виникає. Ну, тобто ця хвиля зарядової густини, вона не може бути пояснена цим, ну, там, наявністю нестінгу фермі поверхні, наприклад, ось просто тому, що там функція Лайнхарда, вона от просто, просто не має ніякого піку, тобто вона просто така от, ну, ніяк не спадає. Вони це пояснюють формуванням електрон-фанонним спарюванням, то вони рахують якраз енергію фанонів, ось там малюнок А справа, і кажуть, що якраз на температурі формування charge density wave у нас буде енергія фанонів, вона буде дуже, вона буде до нуля спадати. Тобто вони кажуть, що немає піку функції Лінхарта для необі селен. Так, так.
Власне, ось вона. Це щось дуже сумнівно. Тут реальна і imaginary, тобто і уявна частина цієї функції. Це ось вони врахували. Ти не бачив роботи. Наскільки я пам'ятаю, верніше, я не пам'ятаю. Здається, саме Ніобі Сесілен ми не розраховували, але є от статті, от якщо там у першій статті по Тантал Селен 2, відповідно, Борисенка, він на пальцях спочатку цю функцію Лінхарта оцінював, а потім у статті там Інесов робив розрахунки з реальною електронною структурою, з реальною поверхнею Фермі, і в нього виходили дуже, дуже непогані. Вони є оці, да, я якраз писав. Бачиш, тут є піки. Добре, тоді вибач, давай. Я маю на увазі, що є тоді протиріччя між цією статтею. Є протиріччя, так. Тобто, дивіться, це стаття 2008 року Інусова. Стаття ось цих от там людей, вона пізніша. Вони просто проігнорували статтю Інусова. Що вони кажуть? Вони кажуть, що я думаю, цілком можливо, що вони десь під свою ідею це під якось так підтягували, тому що вони там кажуть, що вони ділять хвилі зарядової розстановки там на кілька типів. Вони кажуть, що перший тип це якраз ті, які отримуються від нестінгу, це от якийсь пайросівський тип. А другий тип це якраз той, який можна пояснити електронно-фононним спарюванням. Тобто, ось те, що якраз вони не оби селен приводять як такий матеріал, в якому це можна пояснити. Тобто вони не кажуть це там напряму, не кажуть там maybe, що от можна отак от краще пояснити, тим, що от таке відбувається. І дійсно, от стаття Інусова, це от там за 7 років до того. Тут якраз от є ось ці піки. Тобто, от вони зображені якраз там, де Charles Lindbergh повинна виникати десь на дві третини оцього шляху від гамма до М. Гамма, ось вона, ці дві третини, цей вектор. Ці піки, наприклад, ці піки спостерігаються в ті же функції Лайнхарда. Якщо ти подивишся на оцю колонку, там де власне кореляція є, да, що відповідно, це чи кореляція, чи вже розрахована функція Лінхарта у цій площині на рівні Фермі, так? Відповідно, оці зелені кермоні, так? То відповідно, тут явні піки маються на увазі, навіть якщо трохи деформувати, ці піки можуть розлістися там на кілька піків, значить, чи зібратися в один. Але там досить, відповідно, без піків бути не може у даному випадку. І тому я не уявляю, як це треба було рахувати, щоб не отримати зовсім піків. Бачите, протиріччя, тобто це... Очевидно, тут щось тут немає. В цьому матеріалі, за розрахунками, за експериментом мають бути ці піки, тобто виходить, що його можна з одного боку пояснити і нестінгом Фермі поверхні, тобто причому я потім вже навіть от в Сергія там у вас стаття була про те, що їх можна пояснити тим, що навіть відкриваються дві щілини, тобто це як точка М, точка К, тобто у нас от є гамма, точка гамма, звідси от виходять всі вектори нестінгу Фермі поверхні, вони переходять там, їх можна так змістити в точку М і в точку К, щоб була навичка щілина між ними. Тобто і Олег, я все ж таки буду слідкувати за цим, і буду озвучувати тоді питання. От Анна Морозовська питає, як пояснити щілину на рисунку в УПНАС, на рисунку де УПНАС, де там щілина? Ось це? Оцю щілину, да. Вони це пояснюють якраз електрон-фононним спарюванням. Вони кажуть, що енергія фононів, вона спадає до нуля. А звідки взагалі вони взяли ці картинки? Що? Це взагалі теоретична стаття? Теоретична стаття, так. І вони розраховують фононний спектр? Так. На основі чого? На основі електронної структури? Здається, так.
Так і звідки вони беруть справді таке падіння? Чому? Вони там ще... Ну, насправді, так глибоко я не можу сказати, тобто звідки вони беруть. Ну, коротше, це можна враховувати електронний спектр, вони кажуть, що фонони падають, і через що це має відкрити щілина, тобто, і це, ну, і Нестінг тут ні до чого, тобто, в їхній... Ну, відповідно, це можна сприймати як інформацію, що є певна стаття, у якій, відповідно, є такий... яка намагається показати, що вся справа все ж таки в виморожуванні певної фононної моди, певної частини певних фононів, так? Значить, а не у нестингу в фермі поверхні, так? Що відповідно із-за геометрії по фермі поверхні якось так відбувається, що саме, ну, чи взагалі електронної структури якось так відбувається, що ці фонони виморожуються таким чином. Але зрозуміло, що треба, якщо цікаво, як це відбувається, то треба вже дивитися. Треба подивитися. Ну, там є там досить багато розрахунків, насправді, в цій статті. У мене до тебе, мабуть, теж питання, ти як от людина, що займається розрахунками, можеш на пальцях, ну не зараз, потім взагалі, розказати, як розрахувати фононні спектри з електронної структури? Тому що... мені, я думаю, мені трохи треба буде підготуватися ще, щоб це розказати. Ні, ну я маю на увазі взагалі, розумієш, ну скажімо, як електронна структура, я розумію на пальцях, можу це пояснювати комусь, так? Значить, з різних там чи там у наближенні слабких, значить, слабкої взаємодії, чи там у наближенні перескоків, це все можна пояснити. А от як фононний спектр, як відбувається виморожування фононного спектру, я оце якось не можу на пальці. Тут мені треба буде підготуватися ще, ну, для відповіді на це питання. Це мабуть через оці RPA, так, Random Phase Approximation, відповідно для фононів, так, для відповідно таких двохчастинкової функції, ну, добре. Добре. Вибач, давай продовжимо. Ну, Ні, взагалі, ну, як дуже хороше питання, тому що дійсно є таке протиріччя. Те, що я казав про фермі арки, як ви кажете, що там що Сергій це називав так іронічно, що там утворюються фермі арки. Тобто він тут вказується про те, що має відкриватись навіть щось на кшталт псевдощілини в Ніобі селені. Тобто є одна щілина, от вона тут показана. На температурі 119 кельвінів, і потім інша вже щілина, що вже, ну, буде пов'язана там з там charge-density wave, це така, що відкривається при 19,5 кельвінів. От. Тут, ну, вибач трохи, да, я тут теж, у нас такий семінар, ну, в принципі, ти розумієш, да, що у нас це лекція, такий семінар, да, у вільному спілкуванні, тому, ну, я тут хочу пояснити, насправді, про фермі-арки, так, тому що термін фермі-арки, ну, для тих, хто не знає, так, відповідно, є от поверхня фермі, вона замкнута. А термін фермі-арки з'явився свого часу з подачі там групи з Чикаго, відповідно, це фотоемісійна група, і там є такий теоретик, був такий теоретик, ну і є Майк Норман, значить, у них вийшло нече, здається, де вони спостерігали, як зникнення фермі-поверхні, частину фермі-поверхні в купратах, вона зникала, і вони це назвали фермі-арками. І це, ну, немає проблем, якщо ви бачите щось і називається просто фермі-арками, ну, можна називати як завгодно, але потім це підхопили люди, які почали казати, що дивіться, тут відбувається щось незрозуміле, фермі-поверхня перестає існувати, фермі-поверхня не замкнута і так далі. Відповідно, самі ж вони потім дещо, ну, можна сказати, навіть відхрещувалися трохи від такої трактовки, тому що пояснювали це просто, що просто різко збільшується затухання, так? Різко збільшується затухання, відповідно, розширюються спектри, ну, а від чого вони різко збільшуються, це вже інше питання, відповідно. Ну, а у дан, у, у, ну, але
Але відповідно це зрозуміло. Якщо ви берете і описуєте, от спектри, це називається спектральна функція. Так, описуєте питання в тому, чи можна отаку поведінку, як зникнення частини розмиття частини фермі поверхні, описати у моделі просто фермі рідини, так, просто власною енергією, що власна енергія. Значить, збільшується там, різко починає збільшуватися, залежить від К, і різко залежить від К, від імпульсу. Так от, проблема в тому, що оцю концепцію фермярок якраз широко використовували люди, які люблять казати, що тут усе не схоже, не можна описувати фермірідиною Ландау, а дивіться, тут фермярки, як це описувати фермірідиною Ландау? І тому от у даному випадку Борисенко саме і іронізував з цього приводу, що дивіться, відповідно, є необісілен, який дуже простий матеріал, відповідно, ніякої тут загадковості немає, ніяких там сильних кореляцій немає, але от, будь ласка, ми спостерігаємо фермярки, так само, як і псевдощілин. Оце у цьому сенсі і іронія, можна так сказати. Я про те просто, як їх можна побачити, ось тут, де от К, ось ця от там частина фермі поверхні, і от тут, де, ну от, видно просто, що от внутрішня ось ця от зона, вона просто розвалюється на такі три частини, які виділені. Ну, відповідно, питання в тому, якщо ми бачимо розмиття фермі поверхні, чи розвалюється, питання в тому, чи розуміємо ми механізм, який це створює, який це робить, так, відповідно, що це не якесь зникнення фермі поверхні, а це є певний механізм. Наприклад, різке розсіяння, але у випадку з Необісілен-2, ми тоді робили висновок, що тут просто не інкоменсори, так, не співрозмірна густини, яка просто от розмиває оці частини фермі поверхні, тому що немає такого чіткого. І от насправді велике питання про неспіврозмірність. Не знаю, чи будеш ти про неї розповідати. Так, якраз наступний слайд. Все, тоді я тобі краще дам. Ну тут якраз власне що таке неспіврозмірність. А давайте я трошки перескочу. Тобто, просто як виглядає ось от структура, в якій спостерігається хвиля зарядової густини. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, титан з селен 2, ось там зліва в нас просто вид зверху на типову кристалічну структуру цього матеріалу, і показано векторами зміщення атомів. Тобто, у нас будуть атоми як паруватися, як сходитись по три, тобто поряд, щоб вони були, і в нас утворюється надструктура така 2×2. Це якраз коменсурат, ну тобто коменсурат, співрозмірна структура, тому що це цілі, вона там описується в цілій частині. А це 1Т, да? Це 1Т. 1Т, 1Т, так. Вона описується якраз цілою кількістю ось цих от маленьких елементарних комірок, і у нас виходить така надкомірка. А неспіврозмірна, наприклад, корінь з трьох на корінь з трьох. Тобто ці структури, такі надструктури вони також виникають. От, наприкладом, є стаття також Сергія про те, що в нас є, там допували тантан-селен, і спочатку утворювалось десь на 120 кельвінах, утворювалось якраз ця неспіврозмірна надструктура з charge-density wave, а потім, якщо там десь при 90 кельвінах, утворювалось вже співрозмірна структура. І усе це воно сходилось там в одній точці при інтеркаляції десь 8%, воно все сходилося до надпровідності. Тобто у нас є і як у нас може бути? У нас перехід може бути із неспіврозмірної в співрозмірну, перебудова цієї надструктури, потім із співрозмірної перехід при зниженні температури до надпровідності. От, а тут вони сходяться в одній точці, от на співрозмірна і якраз надпровідність. Да? Далі вже далі вже має бути надпровідність цього матеріалу. Причому цей матеріал, він
В нього, ну, тантан селен, в нього дуже низька температура надпровідності, критична 0,33 Кельвіни. От, і він порівнюється, от на малюнку справа, порівнюється із тим же неовим селеном, якому 7,3 Кельвіна, і допованим тантан селеном, якого температура дещо підвищить. То вона така, як посередня між тантан селеном чистим та чистим ніобі селеном. І ну, от пояснюється, що відбувається в термінах електронної будови. У нас от є зона от між точками гамма така, яка просто при допуванні вона знижується. Тобто вона просто знижується під рівень Фермі, то там виникає ще один електронний такий електронний карманчик. От і в ну в ньобі селені це просто більш виражено. То ця зона вона більше так перенахає, більше так роман, ніж в допованому тантан селені. Тобто, виходить, як таке моделювання потрібної Фермі поверхні, от для того, щоб отримати необхідні властивості. Як от там підвищення критичної температури надпровідності. Це що стосується ніобі селену. От і ще от кілька слів про титан селен. Власне, чим ну, якою електронною структурою він характеризується? В нього є в точці гамма, в нього є такий дірковий карман. От утворений 4P електронами селену, і в точці L або в точці M, це для двомірного, для тривимірного там точки в точці M також, утворюється якраз електронний карман, утворений 3D електронами від титану. От і я зараз просто думаю, покажу, як це в розрахунках видно, ося просто 3D. Структура. Ви бачите зараз? Ні, розрахунки екран. Не бачу. Ну, бачимо твій слайд. А, ви бачите мій слайд з презентації? А, з презентації. Треба тут щось зробити, щоб переключити. Ну, цей закрий шер і відкрий інший. Стоп, ага. А є десктоп. Просто пай. А, ось. Все. Видно? Да. Я просто зараз покажу, як це виглядає з це, ну, я якраз моделював цю Фермі поверхню. Просто як це виглядає. Це Володін макрос? Так. А результати розрахунку твої, да? Так, так. З'явилося, тобто зображення Фермі поверхні? Ні, Фермі поверхні немає. Якось складно зараз. А, ось, з'явилося. Тут просто треба переключатись. Ось вона має бути. Це якраз Фермі поверхня от 3D змодельована для титан селену. Тобто у нас гамма – це ось середина цієї гантельки, точка гамма. І ці кармани електронні, про які казав, в точці L або в точці M, вони от зображені, ну, вони ось вони, ці кармани. Тобто у нас така от Фермі поверхня, яка при переході з точки гамма до точки А, яка знаходиться прямо над нею, вона десь посередині буде, тут виникають якраз ці кармани. Ось вони виникають. Вибачте, а можна питання? Так. Це для тривимірного ніобі? Це для титан-селену 2. А, титан-селен. Це для тривимірного чи двовимірного? Тривимірного. Ну, він як квазі-двовимірний вважається, проте так. Оце, залиши Фермі поверхню. Ну, квазі-двовимірність полягає у тому, що бачиш, Артем, немає дисперсії, от дисперсії Фермі поверхні, от практично немає
на великій відстані, а потім вона невелика є. Відповідно, для цієї центральної зони вона, можна сказати, квазі-двовимірна. Інші вони не такі вже двовимірні. Так, я переключусь знову на презентацію. Власне, ну я просто показав в об'ємі, як це виглядає. Ось ця от фермі поверхня, якою тут заріз показано. От центральна точка гамма і оці електронні кармани в точках L та M. По якому шляху ми тут це розраховано? От точка гамма, це трохи нижче, я мишку зараз показую. Тобто точка гамма, потім А над точка А над точкою гамма, потім L і M. Це якраз край зони Брюєна. І в нас, власне, цей матеріал, він якраз характеризується тим, що в нас є таке перекриття ось цих зон, і це підтверджується, наприклад, результатами з Арпесу. От в нас зона селену, вона підіймається, зона титану, вона трошки от виглядає з-під енергії Фермі. Що відбувається при переході до структури, яка характеризується charge density wave? От у нас при там температурі, щоб я от казав, 200 градусів, це такий перехід від ось такої ідеальної структури до структури, в якій атоми будуть зміщені. При там 250, наприклад, кельвінах, у нас буде ось це зображення просто перекриття цих зон. Проте при температурі там нижчій, 200 кельвін, буде перебудова і відкриється якраз, відкриється ця зона. Відкриється щілина нижче енергії Фермі. Взагалі там є кілька теорій, як це пояснити. Тобто одна – це використати той же нестінг фермі поверхні, про що я вже казав, що це така річ, яка досить сумнівна. Інший варіант – це якраз Ян-Теллер Distortions, як… зміщення Яна Теллера з Distortions. Перебудова власне кристалічної структури, і від цього і ця перебудова тягне за собою повну перебудову електронної структури. А інша гіпотеза це якраз екситонна гіпотеза, що в нас будуть в цьому матеріалі будуть утворюватися пари електрон дірка, і вони можуть випадати потім як бозони. Від цього от якраз може відкритися щілина і відкритися, і потім там буде надпровідність. Яка щілина, Олег? Я кажу про цю щілину. Це малюнок справа нижньої. Мені здається, що ти просто змішуєш тут у даному випадку терміни з різних, мається на увазі, що з різних підходів. І так воно часто відбувається саме у цій області, у дихалькогенідах. Але у даному випадку це здається досить просто. Це називається нестингом ванховських сингулярностей, так? І відповідно, коли замість цієї картинки згори, мається на увазі, що тут можна собі уявити, як виглядав би нестинг фермі поверхень, якщо накласти от на верхній картинці ці дві кишеньки одна на одну, так, значить, отак сунути, як знизу, то була б картинка не така, як знизу, так, а вони перетиналися, і там, де вони перетиналися, відкрилися би такі щілини, отакі от як просто при перетині зон, так, і справді була б щілина така. В принципі, її можна було б, перетворити, саме на рівні Фермі, то треба картинку малювати, звичайно.
Але у даному випадку, ну, мені здається, просто очевидно, що відбувається таке відштовхування цих зон, і значить, оця верхня зона, вона практично виходить за рівень Фермі, а нижня зона, відповідно, оця VB, вона, відповідно, зсувається значно нижче. В результаті є просто такий самий, як у моделі Пайерса, виграш в кінетичній енергії, в зоні енергії. Я ж сказав, що є кілька підходів, тобто один якраз через зміни структури ось електронної, один через електронне діркове спарювання, тобто через екситони. У тебе є оцей мультик, я навіть не пам'ятаю, його здається, Сергій робив, але я його часто використовую у цих у презентаціях. Ну там, де воно рухається, все оці. Ні, я не бачив. Я не бачив такої. Ну, зараз можу на нього презентацію, я бачу. Спробую запустити, тому що мені здається, це якраз у темі зараз от в мене. Це якраз рух цих зон, так? При зміні температури. Так, от зараз. Ну, видно зараз? А я думаю, що мені треба просто зупинити демонстрацію екрану. Ну, зупини, тому що в мене видно, а всім іншим видно? Цікаво. Що? Не видно. Не видно? Я думаю, що треба просто її... Ну, зупини свою. Тому що я свою запустив, і я в себе на екрані бачу, як воно. Так, я поставив паузу демонстрації. Так, і що? Хто що бачить? Тому що я бачу ваше зображення вас. Я бачу тільки слайд хвиля зарядової густини. Ага. Ану, стоп, Шерін, взагалі зупини, тому що я насправді так не знаю, як воно працює. Я хоч і дозволив багатьом шерити екран, але... Я ж кажу, що не знаю. Я нажав просто призупинити демонстрацію. А ти не призупинити? А, ну просто стоп. Стоп, шер. Ну давай і я зараз свою зупиню. Відміни просто. Шер, отам. Коли ти натискаєш... А, я бачу. Так, я нажав. Зупинив. Так, а ну тепер я роблю ще раз. Бачиш картинку? Так, все видно. Відповідно, оце ж та сама сполука. Бачиш? Угу. Відповідно, у даному випадку це, ну, енергія по горизонталі там KX, а KY змінюється, да? Ну, просто воно змінюється, воно допомагає одразу бачити, що відбувається. І бачиш, коли зони підходять, ну, відповідно, та зона, яка от тут по центру, так? Мою мишку видно, да? Так, видно. Оця зона, яка по центру, ні, ну, отут, оці зони там, де щілина, так? Ну, вона то, значить, ну, бачиш, воно змінюється, так, значить. А це от та, що ти називаєш VB, так? А відповідно, отам, що трошки з'являється зверху. Гору підходить, бачиш, з'являється. Так. Це от та, що в результаті цієї реконструкції з'являється. Але тої верхньої зони тут практично немає. Вона там трошки заходить. І мені здається, зрозуміло, що якщо просто порахувати, відповідно, виграш в енергії, якщо взяти одну густину станів і іншу, і подивитися, помножити її на енергію, і подивитися, який буде виграш в енергії, то він здається очевидним. І це, як на мене, що це типовий нестинг Фермі поверхень. Тому в мене, я зупиняю, тому в мене навіть тут питання, для чого потрібні якісь моделі, якщо і так, ну, якщо і ця, здається, працює. Зараз, розумієш? Ну, взагалі, насправді, от в літературі сперечаються з вашою позицією щодо того, що це типовий нестинг Фермі поверхні. Ну, не типовий, це називається нестинг ванхоївських сингулярностей. Це сингулярності, так. Не Фермі поверхні. Фермі поверхні – це коли зони перетинаються і відкривається щілина. Ну, зрозуміло, так? Да?
Ну, насправді, якщо ти відкриєш там щілини і таку, зробиш таку суттєву велику гібридизацію, то воно так і розійдеться на ці дві. Воно буде більше схоже на насправді дві параболи, що відштовхуються, аніж отака штука з відкритими щілинами. Добре, давай я закінчую цю пташину мову, тому що певно специфічно, да? Так, ви зараз мій слайд бачите, так? Да, бачимо, все нормально. Власне, ще я хотів сказати так на останок презентації про те, що буде, якщо інтеркалювати титан-селен. От його там знайшли, що якщо допувати його міддю, то виникне якраз надпровідність. Фазова діаграма для допованого титан-селену, вона буде схожою на таку на фазові діаграми у купратів і у пніктидів, тобто матеріалів, в яких там є надпровідність. Тобто що от, наприклад, ми бачимо в купратів, тобто у нас є псевдощілина, і якщо ми там трохи додаємо електронів, у нас відбувається приходить надпровідний стан. Якщо ми додаємо дірок, тобто допуємо якийсь елементом і іншим, то в нас буде ще більша зона надпровідності. І дещо схоже відбувається якраз з допованим титан-селеном. То що в нас charge density wave, от який переходить коли ми допуємо от міддю, тобто допуємо електронами, який charge density wave переходить в надпровідність. Тобто причому 0,8% чи 10% якраз допування це таке, що у нас транспорт, графік транспорту, в нас буде якраз перехід надпровідність десь при 10 чи 8% при допуванні купровим. Тобто в нас виходить, що нібито достатньо простий матеріал титан-селен-2. Проте його такі властивості, вони схожі на більш такі складні матеріали, там як пніктіди або купрати. Я думаю, що на цьому в мене все, що я хотів розказати. Так, а який з цього можна зробити висновок? Взагалі, що тобі цікаво тут? Мені тут цікаво те, що от можна досить так, ну, що можна якраз гратися з цією електронною структурою, просто досить простим чином змінюючи структуру кристалічну або додаючи якісь елементи, як там по типу купрому чи якісь інші, просто допуючи. А те, що ти намагався показати, ти вже робив розрахунки? Титан-селен, ти ще показував. Це ж мої розрахунки. Воно ж не пішло як? А, пішло, фермі-поверхню ти показав, так, я зрозумів. Так, я фермі-поверхню показував. Питання, наскільки твої розрахунки відповідають експерименту? Титан-селен, по тим матеріалам, з якими я працюю, відповідають. Ну, ти можеш сказати цифру з точністю до скільки мілі-електрон-вольт? З точністю, для титан-С2 там було, здається, 30 мілі-електрон-вольт було для титан-С2, для сірки. 30 мілі-електрон-вольт? Так. 300 мілі-електрон-вольт, якщо 0,3. 0,03 чи що? 30 мілі-електрон-вольт. Я маю на увазі, що дивись, що, скажімо, оцей класичний огляд, і оці роботи, які були.
які були ну, раніше, у 70-х роках, там які є в огляді оцього Вілсона, так, який я тобі посилав. Там же ж багато є передбачень, як вони з розрахунків електронної структури витягали, яка має бути поверхня Фермі і так далі, відповідно. І вони суттєво відрізняються від експерименту. Скажімо, у тому ж Тантал-Селен-2, відповідно, там, наприклад, ну, а оскільки тут саме близько оцей перехід Ліфшиця, так званий, відповідно, топологічний перехід Фермі-поверхні, і який стається за зовсім маленьких змін, то точність, так, це складно. Точність тут є принциповою. Так от, те, що в тебе вийшло, відповідно, воно це як Титан Селен 2 саме ти моделював. Титан, ну я кажу про Титан С2, там було це важливо подивитися, тому що там, да? Ну, тому що там графік в точці М, ну, тобто зона в точці М, вона підходить дуже близько якраз до енергії Фермі, от, і там якраз важливо це було розрахувати. Тобто там, якщо трохи вона просідає, якщо не точно, або не просідає. Це було принципово. Дивись, я питаю наступне. Ти зробив розрахунки, порівняв з експериментом і сказав, один до одного, значить, у межах точності розрахунків, чи у межах екситочності? Титан-Телур, ну, досить точно було з експериментом. Титан Селен 2, Титан С, ну, Титан Теур 2, просто у Сергія порахував, ну, він зроблений експеримент, він Арпес знімав. Тобто ми порівнювали з ним. Титан Селен 2 та Титан Сірка 2, там було дещо гірше. Тобто я дивився по статтям, які були там, Ну, Титан Селен 2 мається на увазі топологія та сама, значить, Титан Селен 2. От я тобі тільки що показував оцей муві. Така сама топологія. Ну, ми дивилися. Мається на увазі, що оця верхня кишенька, вона буквально трохи, верхня зона, вона буквально трохи заходить під рівень Фермі. Да? Я у даному випадку там навіть шкали, здається, не було, так, щоб оцінити. І там насправді з того не зрозуміло, вона заходить, чи це просто Фермі функція. Вона заходить точно. Наскільки вона заходить під рівень Фермі? Я не пам'ятаю точно, наскільки заходить. Тобто я дивився в цьому плані те, що власне, структура цієї зонної будови, вона така ж сама виходить. Тобто, що вона заходить. Почекай, ти розраховував випадок без надструктури, чи і такий? Я розраховував, що без надструктури. Ага, так без надструктури воно має бути сильно не схоже на експеримент, тому що експеримент він при низькій температурі вже у цьому стані хвилі зарядової розміни. Це вже результат. Без надструктури там же ж рівень L, він же все одно знаходиться під енергією Фермі. Ні, ну все одно не все одно, але ж суттєво, що коли що вони якщо ну що вони сильно взаємодіють і вони відповідно розходяться. І якщо в тебе розрахунок більше нагадує варіант без хвилі зарядової густини, то питання, у чому ж тоді ефект, оскільки саме ж мається на увазі, чи просто розрахунок настільки грубий, що він не чутливий до таких маленьких змін, які викликають оце розштовхування зон. І відповідно тоді, просто не зрозуміло тоді, на що це треба, оскільки ж саме і треба спіймати оцей виграш в енергії, який завдяки цій гібридизації з'являється, правильно? Ні, я планую ще робити на структуру. Тобто це наступний крок. Ну, зрозуміло. Ну, цікаво, відповідно, побачити тоді результат, коли ти це зробиш. А які матеріали ти плануєш рахувати? Я три матеріали рахую. Тобто, у мене титан-сірка, титан-селен, титан-теур
і проміжні ще матеріали. Тобто, ну, власне, я якраз на проміжних і фокусувався. Це титан, сірка, селен і інші комбінації. Титан, сірка, теур і титан, селен, теур. Тобто, наприклад, там в сірки селену там виходить так, що якщо, наприклад, титан С2, зона провідна, вона над точкою М трохи знаходиться, в титан селен-2 вона трошки заходить нижче в рівня Фермі, то в титан селен якраз цей перехід ліпшиться, тобто вона якраз дотикається до рівня Фермі. Добре, але це все співрозмірні надструктури, так? Співрозмірні, так. Відповідно, чи є в тебе якесь уявлення, як можна порахувати неспіврозмірну хвилю? Ні, я не думав про це, як це рахувати, тому що хіба що робити дуже-дуже велику комірку. От, і ні, ну це, ну це такий стрейтфорвард випадок, зрозуміло, і відповідно... мабуть, що зрозуміло, що це нереально, так, з точки зору. Ну, тут просто проблема в тому, що не можна зробити якусь періодичну структуру, от, щоб її там порахувати, просто там, не знаю, взяти якусь надкомірку і сказати, що тепер вона там буде просто транслюватися, і ми тоді розраховуємо цей тривимірний матеріал, ну там весь матеріал. Ну, добре, це окреме велике питання. Там є, ну, я був здивований, скажімо, свого часу, що от, ну, там, ну, оце 2000-ні роки, початок 2000-х років, чи 2006-го року, чи, може, трохи раніше, скажімо, була стаття у Science стосовно того, як розраховувати таку неспіврозмірні надструктури. В мене і зараз немає розуміння взагалі, чи можна, скажімо, це звести от до такого ефективного розсіювання, тому що, здавалося б, неспіврозмірна структура, вона може впливати як от ефективний потенціал розсіювання. Хоча, ну, і от мені здається, що, ну, мається на увазі просто введенням такої ефективної власної енергії. Тому що з точки зору експерименту воно саме так і виглядає, що от не наче просто є якийсь, я б сказав, що з точки зору експерименту воно виглядає як ефект неспіврозмірності, так? Коли відкривається щілина, вона схожа на щілину, таку псевдощілину, яку от в купратах, значить, яку вважають унікальною для купратів, і вона як призводить до переносу спектральної ваги там з одних енергій на інші, так? А якщо це має бути просто така щілина, ну добре, це окреме питання, тому що зараз можна довго про це казати. Я просто, користуючись цією нагодою, хочу тобі сказати, що мені здається, що це дуже, дуже цікаве питання, як описувати неспіврозмірність. І це не просто збільшення, ну, мається на увазі, це такий шлях перевірки якоїсь моделі, що якщо ти можеш її перевірювати, просто збільшуючи, ну, там один раз порахувавши дуже, дуже велику там комірку, отаку, значить, і сказавши, що да, так, це схоже, от, значить, на такий метод, який має бути значно швидшим. Я зрозумів, що ви маєте на увазі. Просто, ну, якщо збільшувати комірку, то це просто неможливо, тому що, ну, її, ну, до якої величини її збільшувати, тому що це все одно, ну, не можеш там представити якимись раціональними числами. Там скільки разів її можна збільшити, щоб більше. Добре, давай я спробую дати можливість іншим задати питання, то виходить, що я частіше сам задаю. Чи є в когось питання до Олега? Так, хотілося б спитати дещо. Давай, Антоне, будь ласка. Ну, по-перше, дякую за презентацію. Привіт з технічного ліцею з Кам'янського. О, привіт, круто. І фізично привіт з Канади. Я якраз тут займаюся дехалькогенітами перехідних металів, але з експериментальної точки зору. Тобто,
грубо кажучи, руцями на скотчі добуваю ті плівочки і збираю їх в гетероструктури. І цікаво було б дізнатися з точки зору моделювання, яким ви взагалі методом користуєтесь для моделювання? Що це взагалі за моделювання? Це розрахунки з перших принципів. І основний метод – це теорія функціоналу густини. Це ще там теорія 60-х років, яка там дозволяє там наближено вирішувати рівняння Шредінгера. Насправді не вирішувати рівняння Шредінгера, а замінювати рівняння Шредінгера на систему більш-менш тотожних рівнянь і вже їх вирішувати. І з цього потім отримувати енергію основного стану, енергію там електронну будову і так далі. Тобто це з перших принципів в тому плані, що окрім там складу матеріалу і його, мабуть, структури, більше нічого не потрібно. Тобто якоїсь ще додаткової інформації не треба додавати до цього. Відповідно, ти тут свої еволюційні алгоритми не використовуєш? Використовую. Якраз, власне, чому я поки що не рахував ось цю фазу, тобто фазу над коміркою, тому що ці розрахунки ще не закінчилися, я просто хочу подивитися, які надкомірки вони запропонують. Тобто, які ще можливі надкомірки, окрім цієї, яка тут зображена, що у нас просто атоми сходяться там по троє. Тобто, чи можливо ще щось цікаве для цього. Тобто, наприклад, для молібден теури я знайшов таку структуру, яка там ще не описана, яка також буде там буде ще ж Density Wave з відкриттям щілини. А тут поки ще ні. Тобто це закінчиться, я буду дивитися тоді ціна структура, що вийшло. Антоне, а яким ви методом їх досліджуєте? Я зрозумів, що ви намагаєтесь зробити як аналог відповідно цього tilted графену, да, bilayer графен, чи як? Це я Антона Луценко питаю. Ага, так ви мене чуєте? Да, чую. Ага, то було нечутно. Значить, тут справа в тому, тут якраз займаються гетероструктурами. Тобто, один з цікавих моментів – це те, що можна оці монолеєри їх повернути, зробити twisted bilayer, і у них подивитися там… А ви намагаєтесь зробити twisted bilayer, да? Не тільки. Ви знаєте, як ця історія з магічними кутами для графена? Тут є не тільки це. Тут, наприклад, беруть і кладуть, тут працюють по більшій частині з WSE to WS2, тобто вольфрам селеніт, вольфрам сульфід. І якщо покласти один монолеєр на інший, то якраз через неспівпадіння постійних градки також буде виникати ці надкомірки. Антон, вибачте, що перебуваю, але найперше питання, чи ви навчилися маніпулювати монолеєрами, да? Так, чому ні? Не знаю, мені так, хоча багато часу витрачав на препарацію зразків, щоб їх там клівити, відповідно, але питання монолеєрів і як ними маніпулювати, скажіть кілька слів, як ви це робите? Хай буде. По-перше, зрозуміло, як вони добуваються. Добуваються вони ексфоліейшеном. Тобто не тільки скотчем, використовуються ще й інші матеріали, типу як проміжні, тому що від скотча зазвичай залишаються частинки клею, і це там не дуже гарно. А якщо перегнати на інший матеріал, здається, полі... PC чи PPC, я не пам'ятаю.
і потім з них там немає клею. Це по-перше. І ексфоліейшеном там лишаються, зводиться потім до пошуку монолеєрів. А щоб монолеєри підбирати... То ви їх шукаєте в мікроскоп електронний? Чи як? Ні, в оптичний. В оптичний мікроскоп? В оптичний, так. Їх дуже швидко, ну, достатньо. Їх повільно шукати, оскільки вони рідко бувають, але коли їх знайдеш, їх видно і оптично. Там, грубо кажучи, можна побудувати відповідність типу кольору товщині, але зазвичай для того, щоб підтвердити товщину, атомно-силовим мікроскопом міряють. Ну, тобто, мається на увазі на оці інтерференція, як інтерферометр такий, ні? Ну, скажімо так, за рахунок інтерференції їх видно, ну, не те, щоб, не те, щоб оком. Зрозуміло. Їм видно і оком, і камерою, так. Угу. Це під мікроскопом, це по-перше. А по-друге, так, про що я казав? А, маніпулювання. Тобто, щоб їх підібрати і покласти на інший, використовується цікава техніка. Спочатку, ну, грубо кажучи, береться шматочок пластику на склі, опускається, притискається на цей монолеєр, і пластик трошки розплавляється. Коли, якщо пластик цей розплавити, то прилипає цей монолеєр до пластику. Потім його можна перенести і покласти туди, куди потрібно. І пластик вже розплавити повністю так, щоб він відпав від скла. Тоді у нас гетероструктура покрита пластиком. І цей пластик вже можна просто розчинити. Як він називається? Хлороформом, наприклад. Так, а як ви рухаєте це? Руками чи як? Ну, можна сказати і так. Тобто, грубо кажучи, є маніпулятор, а маніпулятор ми ручки крутимо і пересуваємо. Ну, такі мікрометричні такі глинки. Ну, да, там є мікрометричні ручки, так. Вони пересуваються, перетискаються, нагріваються і все це робиться. Техніка насправді, ну, звучить може досить просто, але там багато таких деталей. Ні, ну дуже цікаво. А досліджуєте потім, як те, що вийшло? Значить, багато різних методів. Один з методів оптичний, тобто фотолюмінесценція і фотокарент. Угу. А по-друге, там і електронний мікроскоп, і атомний мікроскоп взагалі тут зацікавлені в магнітних властивостях. І є тут Fortin Tesla Fridge. І вони охолоджують і дивляться, по-перше, як воно себе веде з електронної точки зору електронні виміри, двохточкові, чотирьохточкові і магнітні виміри. Взагалі двохточкове, чотирьохточкове, транспорт це... Так, транспорт. Це якось взагалі видається дуже складно. Ну добре, я розумію, що так словами важко пояснити. Ви, може, колись просто розкажете, чим займаєтеся, зробите таку міні-доповідь. Типу, чому б ні? Я міг би спробувати. Я не знаю, чи як воно вийде. Мені, наприклад, дуже цікаво. Я думаю, багатьом цікаво, як такі експерименти проводяться. Як вони виконуються, тому що вони дуже такі прецизійні експерименти, і в принципі, я собі досить приблизно уявляю, якими методами це можна все досліджувати. Ну і скажімо, транспорт, то я собі слабко уявляю, тому що це ж дуже. А який розмір? Це кілька на там. Ну, оці флейки. Мікрони мають бути? Ні, оці флейки нормально так, мікрометричні розміри. Їх можна побачити в оптичний мікроскоп під там навіть під там в 10-20 разів зум. 50 разів у вас там цей флейк буде на весь екран. Uh-huh.
От. І, грубо кажучи, їх можна підібрати і покласти або на pre-pattern, ну, електродний паттерн, uh-huh. або їх просто покласти і напилити ці електроди. Це от два методи. А вдалося знайти вже якийсь магічний кут на цих структурах? Значить, я не впевнений. Значить, зараз продовжуються експерименти, готується там стаття. Здається, вже була стаття ще в 19-му чи 18-му році про Twisted Bilayer, і зараз над цим ведеться робота. Ну так, цікаво дуже, да. От. Я хотів, так, власне, спитати про це моделювання, яке ви робите. Ви його робите... По-перше, чи робите ви його для двовимірних матеріалів? По-друге, чи ви робите його для гетероструктур? Тому що якраз таки цікавість, мало того, що там монолеєри і байлеєри представляють, що там, наприклад, там нема фотолюмінесценції, там є, там іще там якісь відрізняються, а тут і гетероструктури також цікаві. Для двомірних так, а для гетероструктур, ну, особисто я не робив, проте це роблять. Тобто це не проблема. Я думаю, ми можемо потім списатися після лекції і просто поговорити. Так, було б дуже цікаво, насправді. Технічного ліцею, той самий Антон Луценко з технічного ліцею. Мені про вас розповідали, як про того самого Олега Фею. Клас, тут ми і зустрілися. Мені розповідали, про те, як про того самого Антона Луценка. Цікаво. Так, це можна все робити. Тобто двовимірні розраховуються, і гетероструктури, ну, я принаймні бачив такі роботи, де це розраховувалось. Проте там треба якось їх досить ретельно треба робити цю надструктуру, тому що там досить важливо різниця в розмірах ґратки. Тобто там, можливо, треба буде досить велику зробити, щоб нівелювати цю різницю. Тобто я маю на увазі, що, можливо, треба робити от комірку надґратки досить великою, щоб, наприклад, ті там, не знаю, 2% якось нівелювати, щоб це було там, ну, умовно, там 0,2% різниця. Ага. І ще одне питання: наскільки такі розрахунки, як це сказати, не те, що потужні, скільки потужності вони вимагають? Чи вони рахуються на, наприклад, там відеокарті одного там ноутбука, чи вони там рахуються на кластері якому-небудь? На кластерах, на відеокарті біткоін тільки рахується. Так, не можна. Ну, або можна, бо це буде дуже довго. От, і, ну, немає сенсу. Це програмується чи вже є софтвер? Досить багато, ну, взагалі досить багато є програм, за допомогою яких це можна зробити. Тобто їх там розробляють, ще, здається, з 80-х років там ці програми. Ти маєш на увазі двовимірні гетероструктури чи як? Це взагалі для всіх розрахунків, тобто не тільки для двомірних. Двомірні гетероструктури — це просто, ну, одна із сфер, де все можна порахувати. Проте, ну, причому я не бачу якоїсь принципової різниці між тим, щоб нарахувати щось інше і рахувати, наприклад, гетероструктури. Ну, я тут зовсім не експерт у розрахунках, але я так розумію, що для того, щоб, скажімо, порахувати там поверхневі стани чи якісь такі тонкі, значить, то, ну, я вважав, що більшість розрахунків заточені під тривимірність, так, відповідно, тривимірні кристали. І для того, щоб порахувати отакі двовимірні ефекти, то, значить, роблять слеби, так, відповідно, прибирають частину, значить, атомів, роблять такі слеби, і тоді розраховують. Але це якось
І в мене питання, я його певно колись задавав, але відповіді вже не пам'ятаю. Ну тим людям, які роблять абініші оці розрахунки, що чому одразу не починати з двовимірних систем, відповідно, і робити між ними певний просто зв'язок, там, скажімо. Я не дуже зрозумів. Тобто двовимірні, ну, можна розрахувати, наприклад, так, що ми беремо один якийсь монолеєр і там зверху і знизу його додаємо якийсь там по 10 ангстрем вакууму і просто, ну, будуть такі, ну, якщо потім якось розмножити там по симетрії цю комірку, то в нас вийдуть просто ці монолеєри дуже великим шаром вакууму розділені. От і ну там можна оцінити, наскільки вони взаємодіють між собою, тобто наскільки це буде наближення працювати. Тобто, проте, ну, причому ось ці ну, шар вакууму, чим більше, тим краще, тому що ну, всі такі структури, вони тяжі до того, щоб стати тривимірними. Якщо цей шар вакууму буде не досить великим, то вони просто будуть зліпатися. Я просто не дуже зрозумів, що значить починати з двовимірного, просто з тривимірного найпростіше. Тобто там просто... Чому саме найпростіше з тривимірного? А тому що можна розраховувати тільки одну елементарну комірку, і вона потім, і вона просто... За рахунок симетрії вона просто заповнить там, я не знаю, весь умовний об'єм, тобто і все. От. Ні, ну добре, да, у даному випадку. А двовимірне тут важче, тому що треба робити цей шар вакууму. Тобто у нас буде якась симетрія в двох вимірах, а в третьому у нас вона буде надламана цим вакуумом. Ні, ну це ти просто виходиш з хвильових функцій, тривимірних так, хвильових так, функцій, нам, як нам, з тривимірних так, хвильових функцій моделювати двовимірно. А я маю на увазі, чому одразу не починати з двовимірної хвильової функції, яка має певний розподіл по там значить, вертикалі, так, по Z, вона має періодичні граничні умови, звісно, значить, по А, я зрозумів, що вона XY, але по Z вона просто модифікована. Ну, певний має бути апарат, певні потенціали, які це враховують. Я зрозумів, що ви маєте на увазі, але я не зустрічав таких потенціалів. Я думаю, можливо, там є якісь підводні камені в тому, щоб. Ну, певно, так. Тому я це і питаю. Всі потенціали вони заточені під 3D. Така от дискримінація двовимірних кристалів. Ні, ну да, так. Я про це підозрюю, але питаю, чому? І я ж кажу, що я навіть зрозуміло, що це виглядає певно такий наївна розмова між людини, яка ці розрахунки не робить, але просто. Добре, чи є ще питання? Я тут бачу, от Анна Морозовська питала, ти не питала, а відповідала, так, про проблему розрахунку, про проблему розрахунків. Це просто коментар, що це дійсно велика проблема. На жаль, це зовсім не відповідь. Єдине, що я можу додати, от те, що іноді вдається зробити, це просто збільшити кратно розмір комірки. І якщо при цьому період структури, ну, не можна взагалі-то казати про період неспівмірної структури, але десь він там є. Він себе поводить регулярним чином, тобто ви збільшили в два рази, а у вас, ну, і ваша структура там займає щось кратне. Тоді це не модульована фаза. А якщо ви збільшили комірку в два рази, а вона себе поводить, ну, якось зовсім, скажімо так, некоректно, тоді є підозра, що там може бути модульована фаза, але це не більше, ніж таке... Емпіричне зоологічне спостереження. От. І взагалі я чула, я не знаю, я сама першопринципними розрахунками ніколи не займалася і не орієнтуюся в них, що є люди, які намагаються це розрахувати, але кажуть, що там один розрахуночок півроку може робитися на клас. Ви маєте на увазі
нерозмірні, це не співрозмірні структури. Співмірні, так, саме не співмірні структури. А тому що треба дуже-дуже велику просто комірку робити. Чим більше там воно просто кількість ресурсів, воно просто експоненційно зростає зі збільшенням кількості атомів. Якщо ми будемо, наприклад, брати там 100 чи 200 атомів, це буде дуже довго. А я думаю, що просто там кількома сотнями там не обмежиться, тому що воно ж просто нескінечно. Абсолютно. Ви одержите хібний ефект. Ви одержите ефект special confinement, але це зовсім буде не співмірна структура. Це я розумію якраз. Ні, це такий така straightforward відповідь, значить, метод, який зрозуміло, що чому він не працює, це якось зрозуміло. Я б сказав, що мені б здавалося, так, що краще було б все ж таки виходити не з першопринципних розрахунків, так, а скажімо там зафітувати електронну структуру експериментально там наближені перескоків, так, відповідно, там методом перескоків, так, як далі просто дивитися, яку гібридизацію так треба включати, щоб це було схоже на експерименти, відповідно. Розумієш, да, що я маю на увазі? Так, приблизно так. Взагалі насправді ще можна так трохи зчітерити і робити це через потенціали Лондона, тобто просто через лондонський потенціал. Це буде дуже, досить неточно, проте можна реально там велетенську кількість атомів порахувати. От, проте це також так собі метод. Це якщо вже там нічого немає, нічого іншого. Я пам'ятаю, що були, здається, статті, де намагалися розраховувати квазікристали через мозаїку Пенроуз, там якось там чотиривимірні, вони навіть якось робили чотиривимірні розрахунки чи щось таке. Тобто зводили ось цю співрозмірну структуру квазікристалів до чотиривимірної структури і щось там намагалися рахувати. Тобто я так думаю, що зразу не скажу, що там не виходило. Добре, дякую. У кого ще питання є? Може. У мене було останнє питання, певно, від мене, мається на увазі в межах цієї презентації. В чому головна складність таких розрахунків? Мається на увазі, до чого зводяться такі розрахунки? Певно, це ж не просто прописування там координат атомів. Складність, що мається на увазі? Тобто складність, я думаю, просто в кожної системи є там своя складність в залежності від, від структури, там, яка стається. Там деякі структури вони досить погано просто піддаються розрахункам, тому що А що ви вкладаєте у слово складність? Я так розумію, так. Що скажімо, для усіх цих розрахунків має бути періодичність. Періодичність, відповідно, для того, щоб зробити періодичність для довільного кута. От там буде така муарівська картина, муар, так, але цей муар він захоплює, навіть якщо співрозмірний, так. То він буде захоплювати дуже велику кількість атомів. А якщо не співрозмірний, то взагалі відповідно не зрозуміло, як це рахувати. І велика просто буде комірка, яку важко розрахувати. Чи ви щось інше вкладаєте? Я якраз таки про це хотів дізнатися. Що головна складність в тому, щоб обрати межі? Я правильно зрозумів? Щоб визначити елементарну комірку, так? Щоб розрахувати комірку, яка буде велика. Це я своє розуміння викладаю, а от Олег по-іншому. Це просто одна із складових, як зробити, наприклад, ту ж комірку, щоб її розрахувати. Як розбити зону Брюллєна там на каточки, щоб цей розрахунок був коректний. Так, як там задати купу інших параметрів, там, типу того, як там, наприклад, розподілити там магнітні моменти,
і все інше. Тобто, ну, це досить багато насправді. Ну, тому я кажу, що, ну, взагалі це залежить від системи. Це, ну, дуже залежить від системи. Якісь більш-менш просто, якісь дуже складно. Ясно, дякую. Так, добре. Якщо питань немає, то будемо закінчувати, так? У мене все-таки було питання, але я так розумію, що я його задам з безнадії. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ви до розрахунків деформованих оцих матеріалів якесь відношення маєте чи ні? Деформованих? Що ви маєте на увазі? Тобто з якимись вакансіями чи дефектами? Ні, з дефектами, я бачу, у вас є розрахунки. От ви взяли, наприклад, біхалькогеніт і його розтягнули або стиснули. Питання, як розтягнули, як стиснули, але це дійсно питання. Чи колись ви мали до цього? Можна розтягувати, стискати, просто задаючи інші параметри комірки. Ну, і це буде просто аналогом для тиску. Ну, наприклад, там ми там на якийсь відсоток, на 3 відсотки розтягнемо чи стиснемо комірку. Це буде просто аналогом тиску. Можна просто тиск задати. Почекай, розтягування комірки мається на увазі, а потім ти рахуєш ці положення, які рівноважні положення атомів, вони в тебе можуть релаксувати? Так. Ну, звичайно, релаксація, під час розрахунків, звичайно, відбувається релаксація. Угу. Відповідно, ну, добре. Тобто ми здаємо, наприклад, інше положення, там, не знаю, там через 4% там, на 4% там її змінити там ABC вектори комірки також. От, і потім подивитися, як воно відрелаксує там в нове. Відповідно, ти змінюєш не положення атомів, а розмір комірки, так? Відповідно, ну. Можна розмір комірки, можна положення атомів змінити. От, ну, насправді, якщо тиск, ну, є кілька методів там прикладання тиску, наприклад, в рівняння стану просто додати член ПВ, от, і, ну, там В якраз, ну, П дельта В, тобто дельта В це буде якраз зміна ось цього от об'єму, тобто там наскільки він зміниться, там об'єми тієї комірки, яка в нас є, і комірки, яку нам потрібно отримати, наприклад, там на якусь величину це буде зміна. От. Проте це досить такі, ну, прості речі, то доволі тривіальні. Тобто, ну, якщо це, ну, понятно, якщо це ви про це питали. От. Тобто, я питала про це, тому що тут література і досить такі дивні речі відбуваються. От, наприклад, є роботи там 12-го року, які, наприклад, показують, що там, ну, треба прикладати деформацію відсотки. Я боюся навіть голос сказати, наприклад, якщо молібден з 20-10%. Ну, якщо хтось цікавиться, можу роботу показати, абсолютно не мою, зрозуміло. От, і там закривається зона, бо принаймні зона починає гуляти, тобто такий щось аналог, ну, того, що я класично розумію деформаційного потенціалу. Потім виходить експериментальна робота, яка каже, ой, а нам достатньо його розтягнути на 0,2%, він в нас вже переходить в металічну фазу, це, наприклад, мова йде про молібден телур-2. Тобто якась така, ну, шалена розбіжність між розрахунками і експериментом, причому розрахунки, ну, такі серйозні люди в серйозних журналах опубліковані, тобто в мене немає, я ж кажу ще раз, я не фахівець, я континуальною теорією займаюся. От у мене просто було питання до людини, яка, ну, робить розрахунки. Дивіться, дивлячись, якими потенціалами це розраховувати. Тобто є такі більш-менш класичні потенціали, наприклад, ПБЄ, там Пердюбурке-Резенхоф 96-го року ще там ці потенціали, які досить швидко все рахують, вони, проте в них є розбіжності, в них є найбільше розбіжності в них якраз в оцінці оцінці ширини забороненої зони, в оцінці щілі. Ось вони досить погано оцінюють цю щілину. Є гібридні функціонали, які там потребують скажену кількість просто ресурсів і часу, і
вони часто і вилітають під час самого власного розрахунку, через, наприклад, через тиждень розрахунку. Тобто там це досить важко. От такі, такі потенціали вони точніше оцінюють, наприклад, якісь параметри типу щілини, або ж, наприклад, ті ж розміри, якщо ви кажете про те, як там як треба змінити. Можливо, те, що ви те, про що ви кажете. Там, якщо це було розраховане іншим потенціалом, наприклад, там тими ж побоє, то вони показали, що буде якась щілина, чи наприклад, чи навпаки її не буде при ну умовно, я не знаю, що там чисел при умовно при 2%, а в експерименті вийде 0,2%, і це ну це в межах похибки в даному випадку. Тобто в межах похибки таких швидких потенціалів, швидких і таких класичних потенціалів, тому що вони недооцінюють якраз недооцінюють або переоцінюють якраз ці розмір щілини. До того ж, це вандервальсівські матеріали, і з ними і з цим також є проблема, тому що треба. Ну, от я, наприклад, там коли рахував, я взяв 4 різні потенціали і ще додавав дисперсну корекцію, і різниця була десь 10% по всім параметрам, по А, Б і С. Ну там А, Б рівні, там по С також. Тобто це найбільше змінювалось десь в межах 9-10%. Залежності від того потенціалу, який ти береш, з якого ти починаєш, чи як? Це ну тут ну якраз тут складність з вандервальсівськими матеріалами в тому, що треба вибрати якийсь потенціал і вибрати там якийсь по вертикалі потенціал. Ну між по вертикалі дисперсна корекція. По вертикалі там просто ну там просто додається там член, якраз щоб туди дисперсні корекції. Якраз цей по вертикалі, щоб врахувати вандервальсівські сили, тому що ну зазвичай DFT не враховує, тобто просто класичне DFT вона ніяк не діє з вандервальсівськими силами. От і в цьому якраз є деяка проблема, щоб також знайти там правильні оці параметри, щоб це розрахувати. Тому я ну вірю в те, що чекай. А як тоді DFT розраховує взагалі дихалькогеніди? Ні, DFT розраховує чудово дихалькогеніди, просто, наприклад, параметр C буде там в межах 10% гуляти по відношенню до експеримента. Якщо не враховувати от поправок якраз на сили вандервальса. Так, я вважав, що дихалькогеніди взагалі там, ну і там купрати теж, вони саме і тримаються ці шари силами вандервальса. Вандервальсівськими силами. От ми, до речі, нещодавно про них розмовляли. Але дуже погано DFT дуже погано їх просто оцінює. Тобто класичне DFT, і тут треба ну там ну просто зробили цілий клас цих поправок до DFT, щоб точніше враховувати вандервальсівські сили. Тобто мається на увазі, що якщо сили вандервальса це ті основні сили, які тримають шари між собою, якщо б їх не було, то вони б трималися значно слабкіше, то тоді DFT розрахунки мають давати значно меншу там казет дисперсію, ніж вона є насправді, так? Насправді вони переоцінюють, тобто DFT переоцінює цей. Ну, я б вважав, що вони мають недооцінювати, тому я і дивуюся. Вони якраз переоцінюють відстань. Ну як? Тобто вони просто погано враховують вандервальсівські сили, вони там менші, і вони просто відходять ну якось подальше один від одного ці шари. Подалі одне від одного. Я вам дякую. Тобто, наскільки я зрозуміла, треба просто знайти в цих роботах, якими методами розраховувалося, і якщо розраховувалося різними методами, то не дуже тому дивуватися. Ви вже вибачте мене. Так. Я цілком вірю в те, що може бути там реально 10 разів навіть на порядок якесь відхилення, тому що ну зазвичай просто в хороших роботах вони проводять кілька потенціалів, кажуть, що ми там використали 5 потенціалів умовно,
І от у нас там є такий потенціал, який дає ПГП 3%, є потенціал, який 10%. Ми там далі будемо все рахувати цим потенціалом з 3% ПГП. От, знаєте, у вас дуже хороша думка про хороші роботи. От я не знаю, чи варто тут розшарювати екран, але можу розшарити, показати. Ну, пише людина, розрахувала ДФТ. Друга людина, вона дійсно пише методи, а там хороші журнали якраз. Тобто, можливо, десь у саплементах треба поритися. Ну, добре, я, в принципі, почула те, що таке може бути. Зазвичай в методах пишуть, які використовують потенціали, там пишуть. Мають писати, мають. Десь це має бути написано, я згодна з вами. Ну, мені здається, що якщо це робота саме з розрахунків, то там використовують, а якщо це експериментатори просто беруть чийсь розрахунок і просто кажуть, що о, ДФТ розрахунки, так? То звісно, це треба шукати перше джерело, мабуть, да? Та ні. Кажу не про експериментаторів. До експериментаторів якраз проблем нема. Вони там графіки приводять і з них, як то кажуть, взятки гладкі. Я кажу про теоретики. От. Хтось приводить, хтось не приводить. Ні, я думаю, що я пошукаю, ми пошукаємо, знайдемо. От. Але дійсно, якщо вам щось подібне колись траплялося, то можна було би з цього приводу, можливо, якось переговорити. Але я думаю, що це питання таке достатньо специфічне, на жаль. Тобто, дійсно... Я думаю, можемо переговорити. Я так думаю, що ви Анна Морозовська із Харкова. Я чув про вас досить багато і бачив, що ви сигнатоелектриками займаєтесь чи займалися. Я із Києва. Я до Харкова відношення не маю. А, вибачте, будь ласка. З Інституту фізики. Угу. Анно, а от у нас минулого разу якраз виступав, ну, він, правда, на іншому семінарі виступав, Женя Красовський, так? Він багато часу витратив, я знаю, свого життя на розрахунки дихалькогенідів, відповідно, з перших принципів, так, першопринципні розрахунки. Ви знаєте його роботи? На жаль, ні, я просто цим не дуже займаюся. У мене тут ті роботи, що мені порекомендували, то ті я подивилася. А от Красовського мені від вас перший чув. Взагалі семінари у вас чудові, просто треба знати, коли вони є. Мені випадково попалося посилання, то я зайшла. Тобто, якщо я б бачила, що у вас регулярно на цю тему семінари, звичайно, відвідувала б задоволення. Я вас додому до розсилки. Якщо можна, буду дуже вдячна. Так, добре, всім дякую. Вже у мене от ще вопрос є. Можна ли зв'язатися з сьогоднішнім глядачем? По вопросу, тобто тут спомінулася сложність розрахунків цих, да, TFD. От якраз узнаєте, що тут, в чому сложність і з яких принципів вибираються компоненти, тобто сетка розрахунків. Да, можно, конечно. Я, ну, он сам лучше ответит. Я сейчас остановлю запись тогда. Мы официально закончили семинар, так?